Рішення Політбюро ЦК ВКПБ номер П-51/144 від 5 липня 1937 року. Прийняти пропозицію НКВС про ув'язнення у табори всіх дружин і членів сімей зрадників Батьківщини. Запропонувати НКВС організувати спеціальні табори у Наримському краї та Тургайському районі Казахстану. Запропонувати НКВС розмістити дітей в існуючій мережі дитячих будинків і закритих інтернатів. Мене арештували в 48-му році, в жовтні місяці. З 10-го класу, з першого уроку. Арештували вдома, в хаті. А в 45-му в травні нас з мамою вивезли. Мама, сестра і я також забрали. Від батька ми ні разу не мали ніякої вісточки. Ніхто з них не повернувся. Арештували мене зі зброєю в руках. Я вже був тоді от в сотні бурлаки. Видно за ті Шевченка вірші. Нас вивезли. Це через муки все проходило. Через муки. То все то страшно згадувати. То були дуже страшні часи. Дуже страшні часи. Це було 21 квітня 50-го року. Мені вже було майже 10 років, коли мене розбудили з одної кімнати в другу. І нам прочитали вирок іменем радянської, української, що нас веселяють. А в кімнаті, де були мої книжки, була мамина скриня. І наші визволителі відкрили мамину скриню і мамині хустки собі за гімнастерки. Я як побачила, і один з них побачив, що я стою, дивлюся, то він мене як схватив за сорочину, як пустив з одних дверей в другі. Ну і тоді нас з хати вигнали. От, і погнали до центру села. Там вже були такі, бо нас 7 родин тоді вивозили. І тоді нас з центру села, в Копичинці. Мама нічого не могла взяти, тому що братові було рік і 6 місяців. Мама його взяла на руки і по всьому. Його на руки, а мене за руку, і будьте здорові. І по всій мамині цей, там якийсь клуночок бабця взяла, щось там дідусь взяв, от, щось там тато взяв і все. Досить того, що ми вийшли, як кажуть, голі, босі і просто волосі. Як було в тій тюрмі? Знаєте, дуже важко згадувати, як було в тій тюрмі. Ми там були. Кімната більша, як ця, я не знаю, скільки нас там було людей. Ми всі лежали один в один, в рядок. От. Допустимо, тато, мама, я, бабця, дідусь. Значить, поряд знов мужчина. До стіни головами. Якщо ногами сюди, значить, другий ряд йшов ногами до ніг. Якщо ви хотіли встати, піти до тої параші, то ви мусили так йти, бо рівного проміжку не було. Ви мусили поміж людські ноги йти. В кінці були, як вони називали, параші, ці баки з цим. Брали якусь ряднину, одне одного закривало. І так
випорожнювалися один раз на добу, ці баки виносилися. І один раз на тиждень нас водили митися. Ну, то мама розплітала мені косу, напускала мені волосся, щоб я не розглядала жінок. Там же ж всі були – чоловіки, жінки, старі, молоді, діти, вагітні, породілі, немовлята. Ми ж всі були збиті в одному цьому. Ви знаєте, я навіть не можу назвати то, що нам давали стравою. Якась баланда. Я навіть не пам'ятаю добре, що там таке було. Вода і там щось плавало, якісь крупки в ній. Оце, що мені врізалося в пам'ять. Що по воді пару крупинок там ганяло. Виводили нас на прогулки. Такого гарячого піску я не відчувала, як тоді. Нас протримали, не пам'ятаю, скільки нас, ну, досить того, що той пісок мені запам'ятався дуже гарячим і дуже колючим. Тоді нас вночі в Копеченці на машини і в Тернопіль на станцію. Загрузили в товарняк, віконці, може ви бачили товарні вагони, колючим дротом затягнуті. От, на станції, якщо паровоз, бо тоді ж не було ні електрики, ні цей паровоз, паровоз набирав води, тоді випускали жінок, які мали грудних дітей, по воду. Вівчарки, автомати, і так ці жінки йшли в двох руках з відрами, а вони по боках вели цю колону, набирали води, і так вони, ці всі жінки, верталися. Саме страшне для нас, дітей, було, як був мерлець, а вмерців було дуже багато. На які станції їх викидали, то не тільки я, а і їх родина не знає. Так ми доїхали до станції Ін. Це вже далеко за Байкалом, це узбережжя Охотського моря. На станції Ін нас викинули з вагонів просто на землю. Тоді перевезли на баржі. От і так їде якийсь катер чи пароходик, і ту баржу підтягнув, і на березі нас викинув, і поїхав далі. От, другий підчіпляє, знов потягнув, і так ми приїхали. Це було селище Кукан, Хабаровський край, Курурмійський район. Отак нас привели. Приміщення без вікон, без дверей, трошки сіна. Ну, ми й не заглядали, ми й попадали на цей во місцеві ці. Бендер ведуть, бендер ведуть. І тільки так за фіраночок. А ми брудні, обдришпані, змучені, зморені. От, прийшли на це сіно, попадали. От. Тоді ранком, там ріка була недалеко, помилися. Трохи більш-менш привели себе до порядку. От, дорослих зразу на роботу. Як я була учениця, то я була в школі, в інтернаті. Дідусь з бабцею були в одному селищі, тато з мамою на багато кілометрів далеко, там, де був лісоповал. Ну, а я в цьому селищі, де була школа, де був інтернат. Без батьків. Хоча мої батьки за цей інтернат платили. Ми харчувалися. От, навіть було так, що бухгалтер за столом оголошував за сніданком, що ти завтра не приходь, бо твої батьки не заплатили. Вересень, половина жовтня, нас ганяли по сусідніх колгоспах збирати картоплю.
тоді, вже як ми повизбирували, а вертались ми вже з білими мухами з того збору картоплі, місцевих, не тільки нас, інтернатських. Тоді цілий тиждень ми вчилися, неділя, після сніданку, нас садили в машини, не знаю, чи де в музеї є ще такі машини газогенераторні, таких два котли кабіна і таких два баняки коло кабіни, а в кузові у шофера такі маленькі нарубані ці дрова. І він з мішка кидав в той баняк, закривав його, от то називались газогенераторні ті машини. І так тою машиною нас вивозили в ліс. І ми пиляли, старші пиляли дерева, там чи сухостої, чи після, як горіла тайга, обгоріли ці, ми пиляли, а менші розпилювали нанизу. На канікули, правда, нас пускали додому. То я все приходила сюди, де це селище, де дідусь з бабцею жили. Ну, тато з мамою дуже рідко приходили. Хіба ото як жовтневі були свята, 1 травня. От, в основному я була з дідусем, з бабцею. І то дідусь на зиму йшов там, де лісоповал був, то він підшивав валянки цим, що працювали на лісоповалі. Правда, ці, кому він підшивав валянки, то вони йому платили, тому що дідусь не мав ні бабці, ніякої пенсії. 1-го року, як ми туди приїхали, нас туди привезли, то ми вже була глибока осінь, ми вже не могли нічого ні посадити, ні нічого. А навесні от почали розкопувати, почали пеньки старі викорчовувати і почали садити картоплю. Але садили як ми картоплю? Це була фактично не картопля, а це було грубе лушпиня. І викопувалась ямка, кидалась купка гною. А гній там був, тому що все на конях робота була, так що гною там не бракувало. Кидався гній, тоді чуть притряхали землею, тоді ставили цю картоплину. І зверху чуть прикривали землею. Робили кожній картоплині якби парничок. Тому що навіть травень місяць, там, якщо ви відкотили деревину, яка лежала, то під нею замерзло, під нею лід іній. Цей брат мій, що виїхав звідси, захворів. Фактично ми обоє хворіли, і я коклюшем хворіла, і він. Але я була старша, дужча, я витріпалася. А цей брат помер. І вже він маму не відпустив, майстер з лісоучастка, що вже люди почали, каже, та ж, переказують постійно, що у неї дитина при смерті, та ж відпусти її. То мама прийшла, стала на порозі, а цей брат і я лежали на тапчані. От. То так ще мама застала свого сина, що він останній раз здихнув. Мама почала кричати, а сусідка по тапчані старенька, полька була, схопила мою маму і каже, не кричи, не завертай його з дороги, не кричи. Правда, батько вже на похорон прийшов. Вже як переказали, що помер, то тоді вже майстер і батька відпустив, що вони вже обоє були. У мене там три брати похоронених.
Моя мама до смерті, вона померла в 205 році, то до смерті казала, що їй снилась капуста. На нас, як вивозили, була бочка капусти ще в цьому, і так коло сходів вивернули ту бочку. То мама каже, що все їснили, щоб дотягнутись до тої, що хоч жменьку тої капусти взяти. А мій брат все плакав. От, а я не знала, не розуміла, чого то він плаче. А потім вже питала маму, вже свої діти були, то якось спитала маму, кажу, мам, а чого Василь постійно плакав? А мама каже, бо він хотів їсти, а каже, у грудях нічого не було. Я була голодна, каже, молока не було. До речі, всі діти, що звідси вивезені були, всі там померли. Ото ми обоє, я з братом, хворіли на коклюш, то я вижила, а він помер. От, і багато дітей, тих, що звідси цей, то там багато померли. Я допомагала дідусеві пасти корів місцевих. За це нам давали по півлітри молока кожний день. Дідусь був ранений в ногу, він не міг ходити. А корови там ходили з дзвониками, бо то тайга. От. А я бігала, заганяла їх, щоб вони не розходились. От таке було моє заняття. І це на канікулах. Це на канікулах. А так то я була в інтернаті. Про які солодощі могла бути мова? В шкільний буфет деколи привозили пиріжки з морквою. Які то були смачні, які то були добрі пиріжки, ви не уявляєте. Я кілька раз вдома пробувала зробити, в мене таки не виходило. І то часом постоїш в черзі, і тобі не вистачить. На Різдво я вдома була на канікулах, але тільки я тоді святкувала з дідусем і з бабцею. І перший святий вечір, що я вчора робила, то я забула, а перший святий вечір там я, мабуть, ніколи в світі не забуду. Як бабця наварила пшоно, я тут навіть не бачила такого розколеного січка, там називали пшоняна, оця вся потирюха, що відходить від пшона. То ми її там купляли, привозили, і ото бабця то її зварила, і чуть олієм зверха по цей. І так ми всі, дідусь, бабця і я, так ми святкували. Тато і мама з нами не були, бо вони були далеко. Ми всі жили окремо. Я в інтернаті, дідусь з бабцею в тому селищі, де були такі самі старі люди, а ті, що працювали, то вони у бараках, вони далеко жили від цих. Ми всі були поділені. Ми ніхто не жили разом. Там, де було управління, де лісництво було, де от в тому посілку і інтернат, і школа, і там лікарня невеличка була. От, то там при цьому, при відділку міліції був комендант, то він кожного місяця приїжджав і всіх переписував. От ці самі вузнюки з Суража, що я за них вам згадувала, от у них була хвора мама, не ходяча, лежача. То вони її в ряднині мусили нести, щоб комендант бачив, що вона є. Дітей на руки брали, несли. То було таке приниження, то було таке... Ну, але таке було. Від цього ніде не дінешся. І то приниження мене не покидало, і я от заміж вийшла, прізвище поміняла. Вже в Тернопіль приїхала, по-перше, мене не прописували. Мені казав начальник паспортного стола, що уїжджай, откуда приїхала. От. А на роботі, як мій чоловік став на чергу, то йому що сказали? Ти смотри, на бендеровки женівся, і що йому і квартиру подавай. Так-так.
а синові моєму цьому, що в Києві, у 82-му році, що не нагадали? Що поїдь, спитайся, хто твоя мама. А батькових два двоюрідних брати воювали в УПА. То не тільки мою сім'ю відправили, то і дідусевого брата, але дідусів брат був на Уралі. Тепер Кемеровська область, а тоді була Молотовська. Він там, бідака, і помер. Він і не вернувся. От. Михайло і Василь, вони воювали в УПА. Один загинув в урочищі над Дністром, а другий загинув в Цапівцях, там був бій. От. І він в тому бою був тяжко поранений. Це бій з НКВД-стами був поранений. І вони обривали, бо колись же більшість мало хати пошиті, хати, ну та все, яка прибудова була, соломою. То вони обдирали ці сніпки, палили вогнище, і тих тяжко поранених скидали в той вогонь, і так вони заживо горіли. Цей один брат, то загинув, чи сам застрілився, чи його застрілили. Його була легша смерть. А цього другого, то його була дуже страшна смерть. Ну, але Бог всім суддя. Не стільки мій батько помагав, як дідусь. Бо батько був у дідуся єдиний син, і дідусь оберігав усіх. І сина, і невістку. Але мама мусила йти прати. А були в нас навіть такі випадки, я навіть не усвідомлювала довгий час, чому то так. Що моя бабця виходила на подвір'я і кричала до голови сільської ради, він Василь називався, потім його разом вивезли з нами. Василю, в мене вже курка по уборі не бігає, та веди вже до когось іншого москалів на обід. А було так, що партизани на хліві наверху, а москалі в хаті обідають. Я навіть довший час не усвідомлювала, чому то дідусь приходить до хати з кошиком, бере з плити чугунець, ставить в кошик і виносить. До мене, до дитини це не доходило. От, чому то так робиться? А потім дідусь мені пояснив, що в нас сусідка була депутатка. І щоб не викликати в неї ніякої підозри, то дід ставив чугунець в той кошик і виходив і до стодоли, а вже звідти вони по драбині забирали собі і так їли. Батьки мої так годували, прали, мили, перетримували, бо хтось мусив і це робити. Інакше, як би УПА стільки років трималася, якби не було таких людей, що от працювали і допомагали. То були дуже страшні часи, дуже страшні часи. Хто того не пережив, то тому здається, о, що то було, як то було. На защиту прав человечества поднялся весь вооруженный многонациональный советский народ. Выдержала нерушимая дружба советских народов. Выдержал подлинно народный характер советского строя и беспредельная любовь народа к своему вождю Сталину. Мария Тимчасюк, Мохнач. Народилася 1940 року. 21 квітня 1950 року разом з родиною виселена в Хабаровський край, де провела 8 років.